Санкції та занепокоєння інвесторів призвели до сповільнення росту економіки Росії майже до нуля. А от зворотні санкції Кремля на економіки західних країн ніяк не вплинули. Так вважають експерти Міжнародного валютного фонду, які представили сьогодні в Вашингтоні прогноз розвитку світової економіки на наступний рік. У МВФ кажуть, російська економіка продовжить стагнацію. А от в Україні уже наступного року може початися відновлення. Геополітичні ризики є однією з причин сповільнення світової економіки, але негативний ефект від кризи в Україні насправді не поширюється далі її найближчих сусідів, кажуть в МВФ. Поки ми не бачимо, щоб криза в Україні мала суттєвий вплив на економіки країн світу. Вона позначилася лише на країнах, які безпосередньо уражені цим конфліктом, і їх найближчих сусідах. Можливо, лише по Німеччині цифри показують, що рівень впевненості там падає, але поки це. Лише спекуляції окрім України найбільше від кризи на Донбасі постраждала сама Росія. Ріст російської економіки у цьому році зменшиться майже до нуля, і швидкого виправлення ситуації для Москви МВФ не бачить. Ваша по Росії ми бачимо ріст економіки цього року на 0,2%, наступного на піввідсотка важко сказати, що вплинуло більше на скорочення росту, чи ефект санкцій, чи втрата довіри інвесторів. Обидва фактори тут грають роль у короткій перспективі. Напруження конфлікту підірвало довіру інвесторів і зробило і без цього складний інвестиційний клімат ще гіршим. В майбутньому ми не передбачаємо швидкої зміни ситуації. Ми вважаємо, що сам. Санк чи очікування щодо посилення деяких санкцій в майбутньому вплинуть на можливості міжнародних інвесторів брати участь в проектах у Росії? А щодо України МВФ оптимістичний. В організації вважають, що наступного року криза вщухне, а економіка України почне відновлюватися по Україні наш прогноз не є таким пасимістичним, як у інших організацій. Треба зазначити, що у тих умовах, в яких сьогодні є Україна, дуже важко робити будь-які передбачення. Відбувається суттєве скорочення цього року. Але є деякі підстави для оптимізму: що наступного року геополітична напруга спаде, і це створить передумови для можливого сильного відновлення економіки. Тож наш прогноз побудований на очікуванні, що геополітичне напруження наступного року зменшить. Sim.